Є нова інформація і щодо послаблення карантину. ГМОЗ назвали дати його пом'якшення. Це 22 травня, потім 1 червня, 11 червня і так далі. Голова міністерства запевнив, що у них є чіткий алгоритм щодо зняття обмежень. Впливатиме на поступове послаблення режиму епідеміологічна ситуація з COVID-19, яка складатиметься в Україні. Щоправда, дати, які озвучив міністр, поки лише прогнозовані. Презентувати чіткий план пом'якшення карантину в уряді обіцяють на днях. Тоді дадуть інформацію щодо відкриття дитячих садочків.